Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. В ефірі новини і у цьому випуску дивіться про таке. Слухання справи щодо скасування рішення облради про ліквідацію обласної школи мистецтв перенесли. Канадський вчитель приїхав до Тернополя, щоб безкоштовно навчати школярів англійської мови. Тернополянину, який пересувається на інвалідному візку, допомогли здійснити мрію – побувати на вершині Говерли. Літній тижневий табір «Канікули з Богом» розпочався у Тернополі. Сьогодні в окружному адміністративному суді Тернополя мали слухати справу щодо скасування рішення облради про ліквідацію обласної школи мистецтв імені Ігоря Герети. Засідання тривало 10 хвилин, у ньому взяли участь батьки учнів цього навчального закладу, педагоги школи і представники обласної ради, всього майже 50 осіб. Розгляд справи перенесли на 29 серпня, подробиці у сюжеті Любові Гадомської. За словами голови батьківського комітету Тетяни Цаволик, слухання справи відтермінували. Ліквідують обласну школу, обласна рада долучила третьою стороною міську раду, про що ми були проти ще на попередніх засіданнях. За місяць часу міська рада не змогла підготуватися до засідання і тому подала клопотання про відтермінування. Ми всі так само сьогодні виступали, що ми проти цього, тому що наближається 1 вересня, ми всі не знаємо, де будуть навчатися наші діти. Суддя, вислухавши, що ми всі проти, все одно прийняв рішення відтермінувати аж на 29 серпня, тобто на пару днів перед навчальним роком. Тому що міська рада ніби вкладає якісь свої кошти, щось там готується і створює свій заклад. Чому не враховується наша думка, ми не розуміємо цього, тому ми будемо звертатися в Вищу раду зі скаргою на суддю за таке рішення. Голова трудового колективу школи мистецтв Ірина Ленько каже, звертатимуться до Європейського суду. Сьогодні суддя аргументує відкладення тим, що міська рада порушується права міської ради. Відтермінували аж на 2 місяці, 29 серпня, це коли вже діти підуть до школи, чи це є справедливим рішенням. Звичайно, ми будемо це оскаржувати рішення, ми будемо боротися до кінця і дійдемо до Європейського суду. Четверо дітей Віктора та Людмили Щиренків навчаються у школі мистецтв. Загалом у цьому навчальному закладі здобувають освіту 350 учнів. І всі чекали на відповідь обґрунтовану. Ніякого обґрунтування не було, було просто ігнорування і повне правами батьків, дітей. Приносять, по суті, до 1 вересня затягується ця справа через третю сторону. Нас навчається 4 дітей, і от куди нам вести цих 4 дітей на 1 вересня? На ці судові засідання ми вже неодноразово приходимо, стараємося бути присутні майже на кожному. І кожен раз, коли кажемо дітям, що ми йдемо по справі вашої школи, і приходимо додому, діти нас запитують, ну, мама, тата, як, що сьогодні вирішили? І ми сьогодні прийдемо і знову скажемо, що сьогодні нічого знову не вирішили, що ми всі чекаємо невідомо до якого часу і невідомо як буде. Суддя Микола Шульгач причину перенесення судового засідання не пояснив. Не надала коментарів і третя сторона – Тернопільська міська рада. З огляду на те, що питання знаходиться на розгляді у суді, керівництво обласної ради ситуацію також не коментує. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Зазначу, Тернопільська обласна експериментальна школа мистецтв імені Ігоря Герети заснована у 1994 році. 28 березня цього року обласна рада прийняла рішення про реорганізацію навчального закладу. У ньому йдеться про об'єднання школи мистецтв із Тернопільською школою номер 21. 19 квітня батьки учнів школи мистецтв та педагоги подали адміністративний позов про скасування рішення обласної ради. Сьогодні мало відбутись перше засідання. Канадський вчитель Тарас Малюжинський приїхав до Тернополя, щоб безкоштовно навчати школярів англійської мови. Заняття триватимуть впродовж 5 днів у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. На курс «Англійська і Канада» записались 40 дітей, прийшли 38. На першому уроці з англійської побувала наша Богдана Сарабон. Тарас Малюжинський – канадець з українським корінням. Приїжджає до Тернополя вшосте. Я як учитель, то я ділюся своїм знанням і досвідом, і своїми талантами працюю над англійською для дітей.
Я не можу критикувати системи освіти тут, але я можу ділитися тим, що я знаю, бо я вже вчителюю 30 років. Перший рік – це є представлення себе. Я працюю, мешкаю в місті Вінніпег. Наприклад, всі знають Вінні-Пух, але чи знають, що він походить з нашого міста. Це та ціла історія, як солдат купив від медика маленького, відвіз через океан, не хотів брати до бою у Франції, так залишив його в зоопарку в Лондоні. І так люди підходили, бавилися ним і створилася така література. То Вінні-Пух із нашого міста, буду дітям розказувати, де я живу, чим я займаюся і ту цілу історію Вінні-Пуха. Перший урок розпочинається з історії про Канаду. Тарас Малюжинський англійською мовою розповідає дітям, за що він любить цю країну. Також діти разом з вчителем співають гімн Канади. Під час першого заняття діти дають відповідь на основні запитання в англійській мові. Хто, що, де, коли, чому і навіщо. Таким чином вони розповідають про себе і свої захоплення. Ще один елемент заняття – гра. Тарас Малюжинський пише на дошці англійське слово, яке учасник не бачить. За допомогою запитань до решти дітей гравець має відгадати, що на ній написано. На перше заняття з англійської мови, яке проводить Тарас Малюжинський, прийшли 38 дітей. Вони не лише спілкуються, але й співають пісні. Зараз за моєю спиною вони співають пісню гурту «Beatles – Let it be». Я обрала ці курси, тому що тут я маю можливість почути, так би мовити, native спікера. В школі такої можливості немає. Ну, люблю навчатися в школі, але це набагато цікавіше для мене. Була вже минулого року тут і взагалі люблю цю бібліотеку, бо беру часто тут книжки для читання. Прийшла сюди, щоб покращити знання англійської свої, власне, розмовної, бо з граматикою легше. А от розмовна є все ж таки такий бар'єр, думаю його подолати. Я прийшов, щоб попрактикувати англійську з носієм мови, тому що на курсах чи в школах ми вчимо більше граматику, а тут жива розмовна мова. Я ходив в попередні роки на ці курси. Курси «Англійська і Канада» триватимуть з 9 по 15 липня. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Зазначу, Тарас Малюжинський приїжджає до Тернополя викладати англійську 6-й рік поспіль. Його курси безкоштовні як для дітей, так і для дорослих. Цьогоріч, окрім Тернопільської обласної бібліотеки для молоді, Тарас Малюжинський також проводитиме заняття з англійської мови у селі Заздрість Теребовлянського району. Сергій Ткачук з Тернополя, який мріяв побувати на Говерлі, уже вдома. Зазначу, хлопець пересувається на інвалідному візку. Сам з підйомом впоратись не міг би. Йому допомагали 20 осіб. Проект назвали «Мрія на всіх». На поточні витрати зібрали 30 тисяч гривень. Жертвували їх благодійники. Підготовка тривала 5 місяців, а на вихідних задум реалізували. Хлопчика на Говерлу на спинах несли 7 хлопців по черзі. Під час мандрівки співали гімн проекту «Мрія на всіх», пісню «Далі» тернопільського гурту «Фіра». Піднімалась на Говерлу разом з учасниками проекту і наша колега Зоряна Биндас. Учасники, які нестимуть Сергія на Говерлу, роблять останні приготування і перевіряють конструкцію спеціальним кріслом, у якому сидить хлопець. Опа! Є? Швидко, тебе якраз ти перший несеш. О 9:35 команда починає рухатись до вершини зеленим, пологішим маршрутом від бази Заросляк, що у Ворохті. Хлопці несуть Сергія по черзі.
Там, другий колон, залітай. Між цими корчами якраз палець і використовуємо, впираємося на них. Оп-оп-оп-оп. Добре. Окей. Там була така... Того, хто несе, по боках страхують інші. Носії міняються кожні 10-15 хвилин. Ви вже не то, що співати, ви вже говорити перестаєте, ага. Шановні. Сонце серед хмар. Далі прямо під грозу. Окликом вночі вирвані зі сну. За лісом починається стрімкіший підйом. Добре, робиш нормальні кроки, ми не біжимо. Витягуємо, страхуємо, але легше йти, ніж самому. Брали тактику, що один несе, але замість палець використовує підпорки руки друзів, які йдуть поруч. І набагато краще, так динамічніше і легше насправді підніматися. І швидкість зросла вдвічі, напевно, на підйомі. От ти складну ділянку, яку ми проходили, то ми як почали, ми як пройшли оцю кам'яну ділянку, ми прийшли дуже швидко, там хвилин 10 її, напевно. Я думав, що ми будемо довго, дуже довго йти. Так що тактика, ми вчимося по дорозі і загартовуємося. О 12.54 команда дістається верхівки під гімн походу. Де гітара? На вершині п'ють гарячий чай, фотографуються і співають. Лежуть гори, тільки вперти, на городу висота. Далі, далі, прямо під грозу, окликом вночі, вирвані зі сну. Далі, далі, через перевал, доки не проб'є сонце серед хмар. Пісня написалася ще десь минулого літа. Ми її тримали так довго у кошику, шукали слушного часу. Потім зробили аранжировку буквально місяць тому назад. І коли ми побачили в інтернеті, Ліля виставляла пост про мрію Сергія, ми зрозуміли, що треба доєднатися до цього. І от так сталося. Випадковостей не буває, це слово має велику силу. Тобто так само, як мрія людська. Якщо людина мріє і сильно це відчуває, то її мрія здійснилася. Це сьогодні на прикладі Сергія ми всі побачили. І теж слова, всі, все, що ми вимовляємо, воно все кудись йде і потім повертається до нас. Так що ура, ми наговорили. Я теж перший раз. Учасники проекту вітають спортсменку Лілію Проць. Їй у січні Сергій розказав про свою мрію. Після того вона почала її реалізацію. Всі, хто долучився до сходження, багато хто з них нас бігав на півмарафоні. І прості банальні медальки сходження на Говерло, ми вважали, що це буде якось неправильно. Бо через то ця медаль була відкладена на самому початку, ще на початку підготовки півмарафону. І при вдалому сходженні її мав отримати Сергій, що зараз і... Що зараз він тримає? Молодець. Сергій п'є гарячий чай. Після того команда розпочинає спуск. На верхівці погана видимість, туман та дощ, який нижче перетворюється у зливу. Стає слизько, мокра глина сувається під ногами. Дорога назад триває 3 години. Допомогли втілити цю мрію, що... Реально, це була дуже важка, я знаю, як фізична, так і моральна робота, ну що дуже важко. Це було і фізична підготовка, і моральна так само. Морально, дякую кожному з вас і всім разом за те, що дійсно, помогли там мені, там, не знаю, подивитися, втілити одну зі своїх мрій. Дякую вам. Зоряна Биндас, новини. Канікули з Богом у Тернополі на парафії церкви Успіння розпочалися у Тернополі на парафії церкви Успіння Божої Матері. Це літній тижневий табір. Участь у ньому беруть діти віком від 5 до 15 років. Настоятель храму Ігор Безкостий розповів, зареєстрували понад 200 таборовиків.
Тиждень цьогорічних канікул з Богом присвячений пошукам свого призначення. Кожен день буде позначений новою темою – любити, бути собою, бути для інших, бути у Царстві Божім. Гасло першого дня – жити. Ці канікули з Богом, звісно, мають певний свій розпорядок, певну програму, яка розпочинається з найголовнішої святої літургії о 10-й годині ранку. Опісля ми ділимося на групи, працюємо в групах, опісля діточки мають обід, різні також забави. І на завершення нашого дня, щодня ми маємо представлення праці у групах, де діти представляють свої команди, ті теми, над якими вони працювали протягом дня. Дітей формують у групи, кожна має свою назву і завдання. Христина Деревецька записалася до смайликів. Це дуже класно в таборі. І ми сюди прийшли, щоб повеселитися на канікули з Богом. Щоб нам було весело всім і ми віддихнули. Творчу роботу з дітьми організовують аніматори. Це заздалегідь підготовлені молоді люди з церковної спільноти «Світло Марії». Їх у таборі 20-ро. Діти поділені на групи і зараз у мене за спиною супергерої вивчають новий танець. Танець зветься «Софія». Сестра нам дала завдання приготувати перше, це назва команди, гасло і банс. Зараз ми з дітками вчимо банс. Банс – це такий танець, який переважно танцюють на християнських спільнотах. І ми зараз вчимо цей танець наших діток. Банс називається «Софія». Ми дуже його любимо. Ми його перше побачили на фестивалі, який був минулого року в Кам'янці-Подільську. Тоді зібралася вся молодь з України. Ми цей банс побачили. Зараз ми його передаємо діткам. Марія Літинська, учасниця табору, розповіла, що записалася на канікули з Богом, бо таборова програма дає їй можливість розвивати свої таланти. Я цікавлюся танцями і гімнастикою, і тут також ми танцюємо, і мені це дуже імпонує. І ще я також співаю, і тут ми також співаємо різні церковні, християнські пісні. Мені це також дуже подобається. Максим Шкварло на канікулах з Богом вперше. Каже, друзі розповіли, що в такому таборі цікаво і весело. Я хотів з вами поділитися, що мені в таборі так сильно дуже подобається, і ми будемо малювати, співати. Я думаю, коли весь табор закінчиться, я думаю, ще раз він буде. У церкві Успіння Божої Матері канікули з Богом відбуваються щороку. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, канікули з Богом при парафіях Тернопільсько-Зборівської архієпархії організовують щороку. І з дітьми займаються семінаристи Тернопільської духовної семінарії та учасники школи християнського аніматора. Тривають табори впродовж літа. Десятого липня у Тернополі на універсальному спортивному майданчику, що на вулиці 15 квітня 35, відбудеться турнір з міні-футболу серед дітей 12-14 років. Це, звичайно, традиційні турніри. Ми проводимо їх постійно на протязі року, і не тільки, а особливо літом. Ми проводимо його завтра на універсальному спортивному майданчику 15 квітня 35. Дітки у нас вікової категорії 12-14 років. Розпочинається завтра наш міні-турнір з футболу о 16-й годині. Регістрація проходить на 3-ю годину, тому діти повинні команди прийти трішки раніше. Ну і, звичайно, в нас ці турніри проходять, вони ще будуть проходити на протязі літа. Наприклад, 14-16 років буде от в кінці місяця. І на завершення про погоду. Завтра на Тернопільщині можливі короткочасні дощі, подекуди грози. Температура повітря вночі становитиме 10-15 градусів тепла, в день – 21-26 градусів з позначкою «плюс». Про це повідомила метеоролог обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Такі новини понеділка на цю годину. Більше дивіться о 20:40. Побачимось.